Сьогодні, 8 вересня, Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкриває свій 13-й сезон на малій сцені. До Дня міста тут підготували прем'єру – виставу «Селяві» за п'єсою відомого українського драматурга Анатолія Крима. Початок о 18-й. А у суботу, 9 вересня, дорослих і маленьких жителів та гостей міста запрошують на 228-й день народження Миколаєва. Відбудеться святкування у Корабельному районі на великому майданчику біля водолія. О 16-й буде весело. Того ж дня Миколаївська обласна філармонія відкриває свій 81-й концертний сезон виступом камерного оркестру «Ars Nova». Обіцяють чарівне звучання музики, яка допоможе швидше поринути у осінню пору. На вас чекають у Палаці культури будівельників о 16-й. Або завітайте до Парижу, туди вас запрошує дитяче містечко Казка. Для вас підготували захід з атмосферою чарівної Франції. На гостей чекає несподіваний сюрприз, який нікого не залишить байдужим. Тож беріть своїх малят і о 17-й святкуйте День міста. 10 вересня о 18:00 у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького відбудеться сольний вечір Надії Кузьменко. Вона підготувала чудовий подарунок для поціновувачів поетичного слова – теплий концерт з міні-презентацією власної книги віршів. Поринете в поетичну атмосферу перших осінніх днів.